Обласний академічний музично-драматичний театр Старицького, як і інші заклади культури, в жовтій зоні працює у звичайному режимі. Його директор Андрій Ковальчук розповідає, відвідувати вистави і концерти в закритих приміщеннях можна, якщо зала наповнена наполовину. Андрій Ковальчук продовжує, актори театру готові грати вистави і в напівпорожніх залах. Якщо навіть йде десь питання про відміну вистави або перенесення, ми це дуже болісно сприймаємо. Навіть якщо в залі там 30-40 чоловік, ми граємо виставу, тому що це наш глядач, це люди, які виділили час для театру, прийшли сюди. Ми максимально хочемо задовольнити цю культурну потребу. На вистави столичних театрів та концерти зірок шоу-бізу, продовжує директор театру, заповнити залу наполовину не вийде. Тому, каже, знайшли вихід із ситуації. Будемо запрошувати медсестру, можна зробити швидкий тест на ковід. Безкоштовно. Головний санітарний лікар області Микола Габрикевич додає. В жовтій зоні підміщення безпеки є ряд обмежень, які стосуються всіх. 50% заповнення цих залів потрібно. Якщо фітнес-центр, спортивні змагання, один учасник на 10 метрів квадратних. Відвідування кафе, ресторанів, віддаль 1,5 метра і за столика не більше 4 осіб. Носіння маск є обов'язковим. 50% заповнення залів стосується кінотеатрів. У Хмельницькому кінотеатрі Шевченка, розповідає виконувачка обов'язків директора Тетяна Забовчук, сертифікатів про вакцинацію глядачів не питають та вимагають дотримання карантинних обмежень. Дотримання дистанції між глядачами, також масковий режим. Не більше ніж 50% будемо загруженості залу. Головна адміністраторка кінотеатру Наталія Панасюк розказує, зал тут великий, на 465 місць, тому водночас кіно чи мультфільм можуть дивитися більше 200 глядачів. Ми будемо продавати квиточки з таким розрахунком, щоб людина могла не сісти одна коло одного, а сісти через одне. Якщо, допустимо, сім'я буде приходити, то, звісно, сім'я може собі сісти одна коло одного. Виконувачка обов'язків директора каже, колектив кінотеатру вакцинується, бо всі хочуть працювати. Будь-які карантинні обмеження для кінотеатру, це, звичайно, зазнає кінотеатр збитків. Головний інженер Василь Лисичук згадує останній локдаун, коли кінотеатр не працював. Тож були ми за свій рахунок тоді. Ну, а кому це цікаво? Нема звідки тоді платити нам зарплати, і так виходить, карантин. Ну, це ж убиток. Головний санітарний лікар додає, карантинні обмеження – прості заходи задля запобігання зараження ковідом та його штамами. І дотримуватися їх неважко. 12 областей України вже по показниках помаранчевої зони. Ми ще до цієї зони не дотягуємо, але потрібно все робити для того, щоб якомога далі ми відсунули цей процес. Стосовно вакцинації та її темпів, то, додає Микола Габрикевич, зараз імунізується в день 3-4 тисячі жителів області проти 6-7 місяць тому. Світлана Поробок, Тем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.